Аделя, здогадайся, что это за птушка? Яна шерая. Не зязюля. Жаба. Нет. Робит шапу-ляпу по воде. Чапля. Чапля. Перша літера Ч. Вітаю, сябры! Привітання. Добрый день. Усіх вітаєм. Сёння з намі Рагнеда. Я Аделя. Слімачок. і я Юля. І разом ми вивчаємо літери білоруського алфавіту. Дівчатки, яку літеру вивчаємо сьогодні? Че. Че. Літера Ч. Че-че. Чапуляпу, чапуляпу, чапуляпу. Так, сьогодні ми будемо вивчати літеру Ч. І для гэтага нам спатрэбіцца А що нам спотребиться, Юля? Поднос. Ага. Манка. Ага. И пальчики. І пальчики. Слухайте мелодію, повторяйте за мною рух. Спочатку великую літеру Ч. Раз. І. Раз. І. Рогня, ти поспробуєш? Угу. Давай, коли ласка. Супер. Добре. Тепер маленькую літеру Ч. Раз. І. Адель, поспробуй, будь ласка, маленькую літеру Ч. Видатно отрималася. Тепер ми будемо вчитися писати. Але спочатку зробимо руханку для пальчиків. Руханка. Повторяйте за нами рухи. Як робить чапля по воді? Чапу-ляпу, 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 чапу-ляпу. А тепер наоборот. Ляпу, чапу-ляпу, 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 чапу. Як робить чапля крилами, коли летить? Льотаємо, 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 розминаємо пальчики. Я так не вмію, Юль. Ну нічого, Слімачок, ми зробимо руханку за тебе. Льотаємо, льотаємо, льотаємо. А тепер уявіть дзюбу чаплі. Дзюба, дзюба, О. дзюба. Шукаємо жабок. Шукаємо жабок у воді, в болоті. Чудово! Руханка скончена. Тепер ми будемо писати. І у гэтым нам допоможе Я. Слімачок. Угу. Тому що великую літеру Ч ми почнемо писати там, де у Слімачка вочки. Ось тут. Слухайте мелодію, повторяйте за мною рух. І раз, і раз, і ось так. І ще одну. І раз, і раз, і ось так. Потім обов'язково вибирайте саму пригожу літеру. У мене, наприклад, ось. І ставте їй подобаєчку. Як я. Дівчата, поспробуйте, коли ласка, Рагнєта, ти спочатку. Пригожая літерка. Вельми пригожая. Тепер перейдемо до маленької літери Ч. І знову нам допоможе Слімачок. Ага. Тому що маленькую літеру Ч ми будемо писати там, де у Слімачка голова. Ось тут. Слухайте мелодію, повторяйте за мною рух. І раз, і раз, і виберите самую пригожую. Наприклад, у мене ось гэты. Адель, паспрабуй ты, калі ласка. Так, выбери самую пригожую літарку. Дівчатки, дякую вам велике. І дякую вам, сябри, що були з нами. Сьогодні ми навчилися писати літеру Ч. І кажемо вам до побачення! До побачення. Пакуй. До нових зустріч.